Вітаю, друзі, вітаю, Україна, вітаю всіх глядачів. Слава Україні, слава захисникам, добровольцям і слава патронам Торнадо. Сьогодні я приїхав на чергове судилище патронам Торнадо, проти Торнадо. Всі знають історію цього батальйону, хлопці, які захищали нас в 2014-2015 році. От. Потім завадили контрабанді, їх за це посадили свої ж менти. Нормальних поліціянтів посадили за грати. Зараз я приїхав на суд, Шевченківський суд. От, хлопці вже частково привезли, зараз дуже багато волонтерів, дуже багато небайдужих людей, глядачів, вільних слухачів. І я також, ці маєчки, вимагаємо волю Торнадо. Може, прошу репост цього відео. От, і зараз буду йти потрохи спілкуватися з хлопцями. Хлопці вже багато на місці. Прошу репост цього відео, погнали. Лілія Сулейманова, як завжди, впереді всіх. Вони по принципу роблять, розділяють. Я знімаю. Тому що всі там якісь політичні моменти, там всі ці там сили партії. Пускай стається це за дверью. Тут всі добровольці, тут всі представляють народ України і все. Нам нет різниці, там чоловік приходить від якої політичної сили і так далі. Все. Ну, я поспорю, бо я скажу тебе, почався там какой-то чос в сторону там Миші, там ще каких-то людей. Я знаю того чоловіка, як достойного парня, достойного бойця, який достойно себе проявляв. І тут ряд таких. І мені плевать, хто з якої политической партии, силы и так далее. Здесь все добровольцы, здесь все представляют народ Украины. Скажи мне, разве мерился между собой Айдар или Донбасс, или правый сектор, или еще кто-то? Нет, просто все в один момент делали общее дело. И мне плевать, кто в каком шевроне, кто какой там национальности и так далее. Мы многонациональная страна. Ну, справді, коли на війні, там уже пофиг, хто ти, воно, да, ти воно не справа. А зараз ви теж на війні, да. Да, на війні, ця війна триває в нас, в середині країни. Мене вже це знаєш так. А тот плохой, а тот хороший, а тот не всі ми люди. По принципу, вони діють по старому принципу махровому – розділяй і володарюй. Як тільки бачиш, що згуртовується навколо якоїсь проблеми, люди вони починають говорити, що того якась зачіска не та, того якийсь незвичайний погляд, колір шкіри, мова і пішло-поїхало. Скажи щось, пару слів. Пару слов, це ж треба намордника зняти. Ну, да, бажано, ну поки навіть не знаю, що сказати. Починається суд черговий злочин в Україні проти України. Що я ще можу сказати? Люди, які воювали, які показали величезну корупцію в Україні, величезну несправедливість, величезну торгівлю на крові. Вони сидять, потерпають у в'язниці. Люди, які отримують кошти в 5 разів більше, ніж в АТО, їх судять, от прокурори. Судді, які отримують скажи, ще... Тому ти не знаєш, за що хлопці судять Торнадо? За що саме? За що саме? Да. За те, що вони завадили Матіосу, генералу Науменка і ще багатьом людям займатися контрабандою на крові з окупованої території. Це, Дімочка, я хочу... Дякую, Лілія.
Друзі, це була Лілія Сулейманова, відомий волонтер. Вона постійно допомагає там, надо збирає кошти, виходить на посилки. Сама така дуже маленька кредитна жіночка, але як маленький мурак, муравійчик, який собі тягає посилки, постійно великі, збирає кошти. Так що я обов'язково в кінці цього стріма напишу її номер рахунка Лілії Сулейманова. І тільки вона має право збирати кошти на допомогу хлопцям на торнадо, возити їм передачі, СІЗО і усюди. Так що обов'язково в кінці стріма, коли ти закінчив, подивіться номер рахунку, там буде прізвище Лілії Сулейманової, буде її номер рахунку і буде її сторінка в Фейсбуці. Це дуже важливо, це буде ваш внесок в нашу перемогу, спільну перемогу. Отже, зараз продовжую. Я приїхав черговий раз на судилище по торнадо. Хлопці вже четвертий рік тримають за ґратами. Саме за те, що вони колись зупинили контрабанду, яку робили їхнє керівництво. Да? Там Матіос і керівництво під той час АТО. Зараз ці хлопці 4 роки вже тримають за ґратами. Ніяк не хочуть признати, що вони були праві. Отже, майже всіх привезли, крім комбата і ще одного. От. Кого ще нема? А, во, Руслан. Привезли до Руслана, зараз вітаю, брате. Брат, вітаю. У нас є момент один. Так. Всім спасибо большое. З вами торнадо. Правосуддя продовжується. 31 июля 2018 года был застрелен Сарман. Это наш побратим, доброволец и патриот. В свою очередь, мы изначально сразу всегда говорим правду и не прячемся за углами, как это делают некоторые. Сразу же скажу кто. Такие офицеры, как Белецкий, который несколько раз на вопрос, когда ему задавали... скажите несколько слов про торнадо и шахтер. Он говорил, я ничего про шахтер не могу сказать, я их знать не знаю, мы с ними нигде не воевали. Но есть история, которую невозможно стереть. И если кто не безразличен и ищет истину и правду, он может посмотреть и увидеть в интернете в фактах то, что мы с Азовом воевали 3 боя в Иловайске и 2 боя в Марьинке. И мы в Мариуполе располагались на базе Азова. На базе Азова Виноградном. Ну вы понимаете, что исключено то, что они нас не знают. Или они нас не видели, или они с нами не общались. К чему я это все говорю? Или просто не было Белецкого, я вас не бачив. Просто не там не був. Конечно. Я это говорю к тому, что в момент, когда у нас было плотное общение с бойцами Азов, с тем же Коротким, Белецким, Троином, Душманом и всеми остальными, среди наших ребят, шахтера, нашлись несколько человек, которые полюбили больше кушать с рук олигархов. Мы изначально шахтер и торнадо служим народу Украины. Но есть батальоны, которые служили непосредственно олигархам. И вот среди наших бойцов появилось несколько парней, которым понравилась жизнь именно непосредственно бойцов Азова. Они хорошо одеты, хорошо накормлены, модное оружие, модные машины и тому подобное. С ними провели определенные беседы, и среди наших бойцов получились фанаты Азова. Я, в свою очередь, никогда никого не держал. И мои командиры, и мои бойцы тоже никого не держали. Каждый имеет свободу выбора. У каждого своя жизнь, у каждого свой путь. И он выбирает путь и идет. А в конце посмотрим, чем это кончилось. К чему я это веду? Я это веду к тому, что есть личности на Украине, в Украине, которые манипулируют вот, умело и спекулируют тем, что вот Сармата убили бойцы торнадо. Я в свою очередь, и мы в свою очередь, мы никогда не прятались, и с самого первого момента, когда погиб Сармат, мы сами вышли на связь и сказали о том, что да, мы этих людей знаем, они были у нас в батальоне, и в свою очередь нам очень неприятно, что вот так получилось.
Ну, вы знаете, жизнь такова, какова она есть. И в семье, как говорится, не без урода. Эта истина была, и она есть. И я хочу сказать о том, что действительно несколько бойцов, я опять не хочу сказать, а я опять подчеркиваю и повторяю. Мы об этом говорили еще в 2018 году, после 31 июля, когда это произошло. Мы сразу вышли на связь и сразу говорили, и сразу связались. Мы не прятались за углами, как Белецкий, который говорит, я не знаю, что такое батальон «Шахтер». Мы не прячемся никогда и всегда говорим истину. Теперь опять повторяю, для тех, кто действительно хочет разобраться, и для тех, кто действительно любит Украину, и для тех, кто действительно хочет, чтобы Украина процветала. А Украина будет процветать только тогда, когда мы начнем строить Украину на фундаменте правды и истины. Хватит лгать. Мы погрязли все во лжи. Нам всем крутят шоу «Мама хохотала». Народ, начните думать. Начните видеть. Имейте глаза. Вы должны видеть. Имейте уши. Вы должны слышать. Возвращаемся к нашим персонажам. И вот есть несколько бойцов, которые действительно якобы причастны к убийству патриота и бойца с «Армады». Это бойцы, которые были в «Шахтере» и в «Торнадо». Это Мовчан Тарас, это Заяц, это Зеленкин Денис и Смирнов Сергей. Теперь я хочу объяснить, что происходит у нас в стране. И это происходит с первого дня. Когда у нас начались неприятности в «Торнадо», из-за того, что мы начали останавливать поезда, пароходы и колонны машин, мы все оказались преступниками и оказались в тюрьме. Но! Это обвинительный акт. Обвинительный акт по делу «Торнадо». Пожалуйста, снимите, чтобы я не был многословен. Я хочу каждое свое слово подчеркнуть фактами, и чтобы вы знали эти факты. Потому что хватит говорить воздух и пускать пузыри с носом. Давайте мотивировать все фундаментом истиной и фактами. Это обвинительный акт. Нас обвиняют в ряд преступлений. И теперь я в этом обвинительном акте пометил фамилии тех, которые вместе с нами, со всеми, идут подозреваемые по этому делу. И это фамилии тех ребят, которые почему-то остались на свободе. И почему-то убежали в Азов. И почему-то унесли туда кучу оружия и кучу дорогого спортинвентаря. И остались на свободе. Их не привлекли, как всех нас. А потом почему-то они убивают с «Армата». И вот я пометил фамилии. Это обвинительный акт. Вы видите фамилии всех этих людей, которые сейчас обвиняются по убийству с «Армата». И теперь смотрите, сколько раз упоминают их фамилии. Вы можете всегда взять этот обвинительный акт у меня, у адвокатов, и сами прочесть, что эти все люди, они идут вместе с нами, во всем обвинительном акте. Видно, видно, так, так. Майже на кожній сторінці. Видно, так. И все дело, и весь обвинительный акт, они идут такими же подозреваемыми, как и каждый из нас, как Ахиллес, как Боря и тому подобное. Теперь объясните, как так можно? Это доброта следователей? Или это такие добрые прокуроры? Им понравились лица этих ребят, и они решили их оставить на свободе? Или их прикрывает Зеленский, Белецкий прикрывает. Конечно. Все просто. Это торпеды просто Азова, Белецкого и Троина. И в нужный момент эти люди
им бьют этим обвинительным актом по голове и говорят, а ну быстро пошел и делай. Иначе ты сейчас сядешь вот сюда, к этим торнадоцам. Ты видишь, как мы их натягиваем? Ты видишь, как мы их жуем? Они кто? Они кто сейчас? Мародеры, пидорасы, гандоны, моральные уроды. Хотите к ним в клетку? На по голове! Пошел делать! Минируй мозг! Нападай на активистов! Бей журналистов! Вот и все! Вот и все! Хотите? Вот возьмите этот обвинительный акт, прочтите его! Поговорите с нашими адвокатами, и вы увидите черное на белом. А потом мы удивляемся, а кто минирует мосты? А кто убивает активистов? А все идет к тому, что кое-кто очень умело умеет делать торпеды. И сколько таких торпед сделано? И они сидят и ждут свое время. И где они выстрелят, скажите? Я лично не знаю, и вы не знаете, но мы знаем, они есть, и они рано или поздно выстрелят. Вот и наши бойцы, так сказать, горе-бойцы, горе наши сослуживцы, которые повелись на роскозни Белецкого Троина Коротких, которые сейчас вам рассказывают о том, что они националисты, о том, что они любят Украину. Да! Видите, какая есть специфическая и своеобразная любовь. Конечно. Они любят украинские бабки, да. Кто воевал, где воевал, с чем воевал. Кто-то воевал против контрабанды, а кто-то воевал, защищая контрабанду. Ай-яй-яй. И защищая эти поезда. Точно как в секторе А, 92-я бригада, 17-я бригада. Они приезжали к нам на БМП, на Беттерах, наставляли на нас пулеметы, пушки и говорили, дайте поезду проехать. И говорили, дайте колонне пройти с едой, с лекарством, в ЛНР. Что это такое? Где вы такое видели, чтобы украинские солдаты направляли пушки на украинских добровольцев? А это было. Я знаю, да. И это могут подтвердить и люди, и мои бойцы. Вот она, суровая реальность сегодняшних дней. И я хочу одного, чтобы вы начали строить Украину на фундаменте истины и на фундаменте правды. Иначе вы построите Украину на песке, и она опять развалится. Развалится, как развалилась в 2014 году. Бог не в силі, Бог в правді. Сідаємо, сідаємо, приходимо. Друзі, ну от така правда. Руслан Сушко, сідайте. З краєчку, а ви так. От Руслана Сушко, Руслана Аніщенко. Зараз ще починається суд, тому я приходжу в режим тиші. Але прошу репост цього відео обов'язково, щоб всі почули правду про Авакова, про Білецького і про злочинних ментів. Саме ментів. Ці хлопці – поліціянти.
Так, заява від Костенка, захисника. Значить, просить відкласти розгляд справи, визначити іншу дату у зв'язку із загрозою коронавірусу. Заява Сушка у зв'язку з хворобою не може прибути в судове засідання. Випродувальний документ буде надано суду в наступному засіданні. Прошу відкласти розгляд справи. Значить, від захисників Кушніренка, Самсоненка заяви не надходило, причина ніякої не відома. Від захисників Цеперовича, Гонтарєва, які здійснюють захист обвинувачених від центру, також заяви не надходять. Значить, є захисник Біжанова, діє на підставі доручення 31 травня 2020 року, здійснює захист обвинуваченого Єшука. І захисник Василенка. Це ви здійснюєте захист надано ордери всіх обвинувачених, які перебувають під вартою. Присядьте, будь ласка. Так, щодо відводів, ще будуть відводи захисникам про складу суду від захисників. Потерпіло захисників і жарів. У мене є самовідвід. Самовідвід там, це захисник Маргарита. Так, Холода Іван Іванович. В зв'язку з тим, що на даний час ви з'ясували, що всі захищають колеги, то у мене було конфіденційне побачення. Він є підзахисний Холод Іван Іванович. Він відмовився. Сказав, що я не бажаю, щоб захисник центру захищав. Зрозуміло. Значить, суд повідомляє всім захисникам, в тому числі і хто приймає участь вже сьогоднішнього дня. Значить, що раніше судом було прийнято рішення. Це в цьому там? Щодо визнання допустимим участь, одночасну участь захисника від центру безоплатної вторинної правової допомоги і захисника за договором. Для того, щоб не порушувати права обвинувачених в частині здійснення і забезпечення права на захист. З цього приводу і також було повідомлено Центр безоплатної вторинної правової допомоги з направленням цього рішення. Захисник Маргаренко, ви наполягаєте на самовідводі у зв'язку? Так, фашист, тому що стаття 23 закону України про безоплатну правову допомогу каже, що при таких обставинах я не маю права приймати участь. Зрозуміло. У інших захисників? Дозвольте, шановна колега, оскільки захисник Бежанова, як ви оголосили, відповідно до доручення регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги 31 травня, приймаю участь у вказаній кримінальній справі з метою захисту інтересів Ляшенка Даніїла Олександровича. Ляшенка, вибачте. Що хочу зазначити, що я підтримую мого колегу і дійсно ні мені, ні, я так розумію, моєму колезі невідомо про спільне рішення, яке було прийнято судом та керівництвом регіонального центру. Однак є пункт 5 статті 23 закону України про безоплатну вторинну правову допомогу, де зазначається, що захисник за кошт держави повинен припинити свої повноваження у разі, якщо в справі є захисники за договором чи за угодою відповідно. За таких обставин я також прошу вирішити вказане питання щодо моєї подальшої. Дякую. Шановні, дозвольте доповнити. Я хочу доповнити в такій ситуації, що коли я мав конфіденційну розмову, я не міг з'ясувати процесуальну позицію мою від захисного. Як в такій ситуації я можу скорити захист? Бо я не знаю його професійну позицію відносно того об'єму обвинувачення, який йому був прийнятий. Зараз ми з'ясуємо.
звинувачення щодо вказаного питання є думки? Підтримують вислови захисників? Я хочу очередную раз заявить суду, что вы опять предоставили всем, кроме меня, вы опять забыли. Вы не обвинувачены, питание жду обвинувачения. Суд нагадує вам, что вы є по статусу обвинувачений. Тому питання було, обвинувачені є думки, вам надається можливість висловити. Я сказав свою думку, що суд в черговий раз порушує мої права. Тому прошу підтримати, там, хто там самовідводить, тому що в цьому суді нема правосуддя. Зрозуміло. Ваша сіль, можна мені тоже сказати? Я не по поводу поддерживаю, не поддерживаю, просто хочу сказати, я адвокат, я прокурор, і вам, ваша сіль, скільки вже можна тягнути? Чого ми чекаємо? Ми від міри пресечення до міри пресечення катаємо. Давайте вже починати розглядати про це. Зрозуміло. Спільна позиція обвинувачення? Так, так. Зрозуміло. У захисників, каганець. Я і на попередніх судових засіданнях повідомляла про те, що в нас є закон України щодо надання безоплатної правової допомоги. Там вказано, що якщо є захисник за договором, то з безоплатної правової допомоги не може бути захисник. По-друге, зараз на сьогоднішній день в нас присутні всі захисники, які представляють інтереси незаконно обвинувачених. Більше того, у нас зазначається стаття 20 Кримінально-процесуального кодексу України, що кожен має право на захист, на якраз на ефективний захист. На минулому судовому засіданні і на подальших судових засіданнях, які були незаконно обвинувачені, зазначали про те, що на сьогоднішній день немає ефективного захисту щодо від захисників з безоплатної правової допомоги, тому що вони не ознайомлені з матеріалами кримінального провадження і вони не можуть ефективно захищати. І я вважаю, що в даному випадку, що захисники відповідно до Кримінально-процесуального кодексу правильно заявили самовідвід. І це відповідно до норм як закону України про безоплатну правову допомогу, так і до норм Кримінально-процесуального кодексу. Зрозуміло. Ну, бути захисний і забезпечений захисником, ми його обирав, тому я просто хочу ще раз наголосити, що ми позбавляємось можливості на розумні строки розгляду нашої справи, обвинувачення Бистрицький. Ну і хочу звернути вашу увагу, бачачи, що ну, якщо ухвала суду прямо суперечить вимогам статті 23 закону про безоплатну правову допомогу, то, можливо, ця ухвала може розглядатися як умисне затягування процесу, тому що ми вже третє судове засідання розбираємося, хто з адвокатів буде захищати, хто не захищати. Ми не слухаємо справу по суті і не можемо рухатися далі. Тому, можливо, варто вирішити це питання один раз і на підставі закону. Дякую. На початку засідання суд зазначив, що не з'явився Самсоненко, але Самсоненко є в залі засідання. Так. Ви були раніше? Я тільки що. Тільки що? Так. Так? Ну, де ви записали? Заслушую думку сторін провадження, суд ухвалив продовжити розгляд даної справи за даною явки учасників. При цьому суд наголошує, роз'яснює всім учасникам і нагадує, що 18 лютого 2020 року було прийнято рішення, визнано допустимим при розгляді цього кримінального провадження участь адвокатів, які здійснюють захист обвинувачених за договором, ордером, одночасно з адвокатами, які здійснюють захист обвинувачених за дорученням органу судового повноваження законом на надання безоплатної правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги в місті Києві. Значить, мотивація вказаного рішення зазначена в самому рішенні, учасники можуть з ними ознайомитись. Вказане рішення було направлено на відповідний центр і повідомлено про необхідність обов'язкової участі захисників і
з центром, і з захисниками, які здійснюють свої повноваження на підставі договору або угоди. Значить, крім того, суд звертає увагу, що рішень центру з приводу анулювання доручень або неможливості участі захисників, які зараз присутні в судовому засіданні, на адресу суду не надходить. Значить, у зв'язку з цим суд вважає можливим продовжити розгляд справи за участю вказаних захисників, які присутні в засіданні. Разом з тим, щодо фактів неявки захисника Сапоровича і Гонтарєва, зокрема Гонтарєва, який має здійснювати захист обвинуваченого Цукора. Систематична неявка цього захисника вже буде підставою для звернення до Міністерства юстиції щодо подібних фактів. Нам невідомо, суду невідомо, чому не з'являється захисник Гонтарєв. Відповідно до матеріалів справи, він має здійснювати ваш захист. Суд з цього приводу рішення прийняв раніше. Ваше рішення, дозвольте. У зв'язку з тим, що з 18 лютого, коли суд прийняв це рішення, даний захисник не являвся ні разу поважних причин, суду невідомо коли. Я неоднократно після цього звертався до суду про призначення іншого захисника. Суд ігнорував це право, тому я прошу суд зробити перерву, поки не явиться захисник і не буде представляти мої інтереси в даному судовому процесі. Тому що я неоднократно заявляв суду, що в мене є клопотання, яке я повинен обсудити з адвокатом та подати його до суду про повернення обвинувального акту, так як він заставлений з порушенням даного законодавства. Захисник Василь, прошу робити перерву. Відповідно до ордеру, ви також здійснюєте захист за підставі ордеру обвинуваченого суду. Правильно? Також я сьогодні вже уклала угоду зі спостерігалися. Розумію. Обвинувачений суд, значить, суд вам повідомляє, що сьогодні в справі приймає участь адвокат Василенко, діє на підставі ордеру. Гонтарєва, ще раз наголошую, невідома причина. Я можу разом з тим є мені дозвіл на конфіденційне спілкування з даним захисником, тому що я його бачу тільки, і ви мені повідомили, що це мій захисник. Ну, на сьогодні така інтересна. Зрозуміло, присядьте, будь ласка, зараз вирішуйте питання. Я прошу це захисник питання вирішити невідкладно, тому що потрібен час для спілкування. Захисник Василенко, у вас ще клопотання є якісь? Також через мене було клопотання, ви хочете, що ви сьогодні були зі мною укладені відповідні угоди. Я би хотіла запросити суд під класом засідання, для того, щоб я мала можливість для отримання конфіденційного побачення з усіма підзахисними, узгодження з тими позиції, відповідно, відреагувати на всі ці ситуації, які наявні, також ознайомитися з матеріалом справи. Тому що на сьогоднішній день мене лише сьогодні залучили, ну, мені залучили, що уклали зі мною угоди. Я навіть не спілкувалася наразі, що не встигла. Обвинувачених суд вважає, що це клопотання, ну, є очевидні підстави для його задоволення, тому не ставить на обговорення. Задоволення клопотання відкладається розгляд на одну годину. Вам надається час для того, щоб познайомитися зі справою і поспілкуватися з обвинуваченим. Через одну годину продовжимо засідання. Зараз буду вам Олежа, где ты? Ты не... Обожди. Ну, от така справа. На жаль, за неявки деяких адвокатів, які вже постійно не приходять і постійно не являються там без якихось причин, без пояснення якихось причин. Зараз суд переноситься і зараз черговий перенос, точніше перерва у суді на одну годину. На одну годину. Для того, щоб адвокат, новий адвокат Цукора, познайомився з своїм підзахисним, зі справою. От в нас є зараз година. І спробуємо цю годину використати правильно, беремо інтерв'ю у хлопців, як там в них життя за ґратами. Ну, що, друзі, така справа, такі в нас суди, які тягнуться вже 3-4 роки, маєш, так? Да? Віля, скільки? 4 роки?
Ліля, 4 років вже, суд. Офіс завтра. 4 роки, ну, більше з 15-го року. З 15-го року вже майже 5 років, 5 років, хлопці сидять. Так. Ну там без скільки там днів може. От такі в нас судова грьобана українська система. Вперед. Если нас смотрят юридично досвідчені особи, то могут убедиться в том порядке. Ты встань, так вот там Аля встань, так это чудно, да, чудно. Просто толкают в спину. Почему? Потому что исповедно процессуального закону обвинуваченный має право на отримання матеріалу, згідно яких буде оперативно подолання міри запобіжного заходу за 3 години до розгляду питання по существу. А адвокати, в соответствии, мають ті ж права, як і обвинувачі. Суд вам надасть можливість на ознайомлення з матеріалом внову. Не менше 3 годин. Але як ви бачите, а далі годину, да? Всього одну. Тобто, я ще там справа, отакі том, отакі том. Ознайомитись. Друзі, от дивіться справа. Зараз, хвилиночку. От справа. Адвокат повинен ознайомитися от за годину. Скажите, а вы стигнете этот том перечитать за годину? Встигнете? Ні, я лише максимум. Передаємо маджикету. Маджикету. Ми вам бажаємо перемоги, да, все справи. Тобто, як видите, да, да. Это очевидное нарушение и просто проламывают процесс в суде у всех на глазах через коллег. Вот такое вот у нас судебное. Сейчас после вот этого перерыва на этих основаниях я буду делать суд. И вы посмотрите, суд даже его рассматривать не будет. Хотя в соответствии с умовами криминально-правосудебного закона они должны принять решение и обмунтовать, а их будут сам обмунтовать и відмовляют. Они цього робити не будут. Вони скажут, що я зловживаю своїм правом на захист, на ефективний захист, в тому числі, і відмовляють. От то, що вони Ну, скажімо чесно, там частково він адвокат теж, адвокат не явився, да? Називали, чому він не являється. Частково він суде... Ми не знаємо, чому адвокат не явився. Вот, есть вымоги криминально-процессуального закона. Адвокаты, может быть, в другой справе, правильно? У них же мы не одни. Помимо всего прочего, еще надо готовиться сейчас к кассационному суду европейскому, потому что правду мы можем, судя по всему, ну, добиться только в Европе. Вы знаете, у нас есть уже одно положительное решение, и сейчас мы готовимся, ну, соответственно, дальше. Понимаешь, в чем дело, Дим? И то есть это огромный, колоссальный шмат работы, плюс вы знаете, что адвокаты нас защищают бесплатно. Но им же надо за что-то жить. На одну, на саму только мою квартиру по нашему делу, по разъезду, нам всех наши раскидали. Так что усложнили, чтобы нас там психологически, морально создать нам процессуальные проблемы. И все это так же самое, сами повторяют и адвокаты. Понимаете? Но нужны финансы, поэтому они работают. Скажи, в тебе є хоч якась надія на сьогоднішнє, хоч якась є надія на сьогоднішнє рішення ваше, на вашу користь? Не понял. Хоч якась надія в тебе є на рішення суду на вашу користь сьогодні? Сьогодні нет. Вот на сегодня, я знаю, по беспределу продлят меру запобежного захода. Так же само будут держать нас незаконно в одиночных камерах уже второй год. Уже вот сейчас годовщина будет, собственно говоря, 19 числа. Будет реально, ну, 2 года, как держат в одиночных камерах. Вот таких мальчиков во мраке. Мне для того, чтобы писать, ну, представьте, даже написать бумагу, я это делаю вот так на корточке, на нарве, потому что там никак по-другому. И в полумраке. Ну, не важко здогадатись, от навіть сьогодні,
по тому, яке вас очікує рішення, Неважко, Якщо дають годину на ознайомлення з матеріалами великої кількості. Продемонстрували рядом порушень, значних порушень вимог кримінально-процесуального кодексу в цьому процесі. Ми можемо передбачати їхніми такими мінімальними, але такими важливими рішеннями, що нас очікує там через декілька годин. Ну, на жаль, така от сумна правда України, що декількох добровольців і захисників України тримає за ґратами з 15-го року, вже 5 років. О, таких прикладів не тільки основні права. Не тільки торнадо, а інші є добровольці. Дуже багато справ. Більше, наскільки я пам'ятаю, більше 30 тисяч справ по атовцям, учасникам бойових дій. Зараз в прокуратурі розглядається. Тому ситуація така, що часто Україна не захищає своїх захисників, от, а за якісь вимушені, видумані якісь підстави, якісь підлоги, якісь там звинувачення, яких не було, тримає за ґратами. Нам затягнули, вже побачили. Хлопці, не знімайте, будь ласка. Так ви ж скажіть, що не знімайте. Я думаю, це важливо. Всі побігли, ми побігли. Попросили не знімати, там якась приватна розмова, ну це право хлопців, вони попросили не знімати. Друзі, доповідає тому, хто не знає, да, за що їх судять. Ну, Єгор Злата, якщо ви не чули, це хлопці-добровольці, рота Торнадо, які в 14-му році, так же як всі ми захищали Україну. От, і під час своєї служби на користь українського народу і України, вони побачили факти контрабанди через кордон з Росією. Тобто з України в сторону Росії гнали якісь вагони, контрабанду уголь, деревина, ще якесь там. От, вони побачили, що документи ліпові, і це на цьому зарабатують якісь там міністри або посадовці, мінти. От, вони цю контрабанду хлопці зупинили. І в 15-му році, коли вони перекрили потоки контрабанди, зупинили потяги, цілі потяги, там вагони цілі з контрабандою, їх за це їхнє же керівництво МВД почало карні справи пресувати, заарештувало, і от з 15-го року, вже 5 років, 8 бійців, здається, 8 хлопців тримають за ґратами і судять за той злочин, на кого немає доказів. Ще якісь факти, тому що хлопці до когось там щось там творили з кимось, да? Але фактів немає, нікому не показували, навіть адвокатам. От, і хлопців, захисників України, які зупинили контрабанду і помішали вкрасти гроші із бюджету, фактично їх тримають за ґратами за те, що вони зробили свою, ну, правильну патріотичну справу. Тому така ситуація, коротка така розповідь. Да? Я багато знімав про Торнадо. Будь ласка, дивіться, набирайте просто в гуглі пошуки батальйон Торнадо. От, і побачите, або в мене на Ютубі є багато роликів про Торнадо, прес-конференція з адвокатами, захисниками і з хлопцями. Заходьте на Ютуб, мій канал Дмитро Гутман Нахімов, там все є. Угу. Добре. Друзі, ну я думаю, що я не буду годину займати час. От зараз. Пані Олена, можна вас останні два слова? Як думаєте, що сьогодні буде і що на якій стадії взагалі? Ну, в даному випадку, ну перше, ви знаєте, що сьогодні в судовому засіданні в нас є новий захисник, який представляє інтереси всіх хлопців батальйона Торнадо. Їй надали годину. Чи можливо ефективний взагалі захист? Я в судовому засіданні про це сказала. Чи може вона ознайомитися? Чи може вона поспілкуватися конфіденційно? Що в нас розуміється конфіденційно? Да? Година. Це не 8 чоловік. Це навіть не буде по 10 хвилин. Навіть не буде по 10, це 5 хвилин. Це так, знаєте, як сказати, я ваш захисник, а ви мій підзахисник. Все. Давайте дружити і все. Так, давайте дружити. Тільки як дружити, да? Розумієте, це питання. Чи може захисник ефективно зараз представляти інтереси, якщо стає питання, у нас тільки 3 тома обвинувального акту. І ще 20... Скільки сторінок? Скільки приблизно?
близько 100, ще навіть більше. Да, ну більше, ну окей, більше 100, да. Ми бачили, том такий, да. Так, том великий. Так, друге, коли в нас 28 томів кримінального провадження, чи може зараз ефективно представляти? Ну, я в даному випадку взагалі вважаю, що захисник повинен тоді в даному випадку заявляти відвід колегії суддів. Тому що вони не беруть до уваги, перше, норми кримінально-процесуального кодексу, а саме 20 стаття, де у нас зазначається, що кожен має право на захист. І там зазначається на ефективний захист. Це є головне. Я так розумію, що саме ситуація заважає вам, як захисник, який готувався захищати своїх підзахисних, да? Так. Ви приїхали, ви готувалися, ви в справі давно, наскільки я знаю, захищаєте хлопців, і зараз от із-за цієї ситуації ви не можете зробити свою справу і хлопців, ну, якось поліпшити їм. Я більш того можу сказати. Ви знаєте, що в нас є Якуст і Гульчук, вони зараз знаходяться, в них під вартою вони знаходяться. Угу. Вже вони відбули свій строк по першій справі, угу. Так? І вони зараз просто знаходяться в Київському слідчому ізоляції. Більш того хочу сказати, в умовах пандемії і взагалі знаходження... Бачите, може, конечно, там хлопці трохи шумно, ні, то стій. Отак, от, да, отак буде краще. І в даному випадку, ну, ви повинні розуміти про те, що вони просто знаходяться в Київському слідчому ізоляторі. Вони без вироку, і я знову ж таки і сьогодні кажу про те, що вони незаконно обвинувачені. Тому що та справа, яка зараз розглядається в Шевченківському районному суді, взагалі немає... ознак злочину з боку хлопців батальйону «Торнадо». Взагалі немає ніяких ознак. І в даному випадку я вважаю, що суд навмисно хоче затягувати процес, навмисно хоче, щоб хлопці батальйону «Торнадо» знаходилися в Київському слідчому ізоляторі. Ви бачите, що на протязі року тільки в нас йде санкція продовження строку тримання під вартою. Все, ми більше ніяким чином не рухаємося в ніякому напрямі. У нас міняються військові прокурори, сторона обвинувачення. У нас може приходити потерпілий, може не приходити потерпілий. Це його право. Також в нас порушуються норми закону щодо безоплатної правової допомоги, призначають безоплатних захисників, які взагалі не знайомилися з матеріалами справи, які заявляють собі відвід, тому що є ефективність захисту. І що на сьогоднішній день ми маємо? Просто абсурд, просто колапс в правовому полі. Я вважаю, знову ж таки наголошую, що це все робиться навмисно для того, щоб однак найможна довше тримати хлопців батальйона «Торнадо» в таких ненормальних, нелюдських умовах для того, щоб далі продовжувати тортури. Вже на протязі 5 років здійснюються тортури. Але... Так, якщо можна, скажи, будь ласка, прокоментуй, от, що би ти зробила, якщо б ти була там міністром юстиції, що би ти змінила в судовій системі на сьогоднішній день? Ну, от, припустимо, так? Ну, в судовій системі, ви знаєте, я б, напевно, знову ж таки провела переатестацію всіх суддів. Знову ж таки, всіх би суддів я б викликала б до Вищої ради правосуддя. Для того, щоб повністю їхню автобіографію дослідити, які вони виносили рішення, правомірні чи неправомірні рішення. Потім я б все-таки перевірила суддів на знання кримінально-процесуального кодексу, закону України про статус суддів та судоустрій, бо в нас дуже багато суддів не знають взагалі дані норми. Більш того, я би ще б перевірила б знання би норм міжнародного права, конвенції міжнародної по правам людини, для того, щоб була, щоб розуміти, розуміючи судді норми права, тому що ми зараз, як в цьому судовому засіданні, ми бачимо, що норми права взагалі не беруться до уваги, як в інших судових засіданнях взагалі не беруться. Тому я вважаю, що треба робити повністю переатестацію суддів і набирати, напевно, нових суддів, але ж знову ж таки з повною перевіркою, не так, як в нас кумовство проходить і знайомства.
Добре, друзі, я приєднуюсь до слов Єлени, я напевно закінчую стрім, бо вже ну, не буде чекати годину, а ми разом, юристи, адвокати, волонтери і журналісти незалежні, будемо тримати вас в курсі, підтримувати Торнадо. Обов'язково в кінці стріму напишу картку Лілії Сулейманової, обов'язково, щоб ви збирали кошти на хлопцям, на передачі, на подгони, їм в СІЗО і на, ну, на гри всяке таке. Так, а ми будемо підтримувати. Збирайте тільки Лілію Сулейманову, чи ще подкресту. Все, всім пока, репост цього відео, додавайтесь, друзі, і побачимось в ефірі. Всім пока. Гарного дня. Гарного дня.